як же звідси вибратися? Агул, допоможіть! Можеш кликати на допомогу скільки хочеш. Ха-ха, тебе все одно ніхто не врятує. Що це було? Я тут, аби зруйнувати твої злостиві плани, Егмане. Соніку, ти мій герой! Тільки не це. Але, гадаю, ти спізнився. Мене вже не зупинити. Ти не посмієш. А що таке? Леле, то хто спізнився? Ах, ти нестерпний їжаку. Спробуй нас дожени. Ну, постривай. Начуватимешся в мене. А що ти скажеш на це, Егмане? Благаю, не роби цього! Прощайся з життям. Що? Які милі кульки. Почуваюся маминим котиком. А ви про мене не забули? Вибач, Міроуз. О-оу, тепер моя черга. Еге ж, це тобі не мильні бульбашки лопати. Сила кільця. На це я й чекав. Ти у пастці, Соніку. Його сила надто потужна. Ох, ох. Так-так-так. Що це тут маємо? Золоте кільце? Соніку, будь ласка, прокинься. Я не облишу тебе, Міроуз. Голова зараз лусне. Оу. Здається, наш герой прокинувся. Час мастити п'яте салом. Ха-ха. Соніку, хочеш? Професор відкрив портал. Допоможи. Зупинися. Бувай, Соніку. Нам вже час іти. Ха-ха. Емі, ні. Я спізнився. Мені тепер ніколи не знайти Емі Роуз. А це що таке? Мої улюблені місця? Можливо, я зможу знайти їх в одному з цих місць. Звідки ж розпочати пошуки? Не хвилюйся, Емі. Я знайду спосіб тебе врятувати. Аго, відпусти мене негайно. Прийшли. Здається, це тут. Так, тут він тебе точно не знайде. Ну ж бо. Еге ж, злодій найвищого рівня. А, ну все, ти догралася. Відійди геть. Тобі кінець. Отримуй. То що? Подобається? Ой, який він знервований. Варто відвідати лікаря. Гадаю, тепер ти будеш зговірливою. То що, Еммі? От і все. Хм, не збагну. От що ти за людина? Відійди геть. Двері з петлі не відчиняються. Треба братися з іншого боку. Справді, чудова робота. А тепер лізь усередину. Там тобі й місце. Ха-ха-ха. Треба упевнитися, що Сонік її тут не знайде. Ось тепер краще. Оце я геніальний. Здається, я на місці. Ну-мо, поглянемо. Все збігається. Та де ж Еммі? Що? Так просто? Звідки табличка знає її ім'я? Варто перевірити. Ха! Я обдурив його. Він і гадки не має, що то пастка. Еммі! Еммі! Агу, поглянь, но. Стій, не руш з місця. Я просто шукаю подругу. Не стріляйте. Ледве втік. Агу, можна обережніше? Звідки ви тут? Я шукаю свою подругу. Втім, здається, її немає й тут. Не варто зупинятися. От що з ним не так? Так, я на місці. Еммі, чи ти тут? На мапі це останнє місце. Друзі, допоможіть! Напишіть у коментарях, куди Егман міг сховати Емі Роуз. Без вас мені не впоратися. Стривайте. А це ще що? Дива та й годі. Навіщо писати, що тут немає Еммі? І всі ці сліди від куль? Ага! Леле, Емі Роуз! Що цей псих зробив з тобою? Заждіть, здається, я щось знайшов. Що? Пранк? Він надумав з мене жартувати? Я Егманові цього не подарую. Дурний Соніку. Ще як подаруєш. Ха-ха. Ти не годен мене зупинити. Тоді це зроблю я. Отримуй. Дякую, Еммі. Це те, що мені було потрібно. Так, арахіс нічогенький. Оце так мерзенний професор. Обід завершено. Тепер повернімося до роботи. Куди ж це ти? Лізь назад. Ну ж, позніми це з мене. Тільки після того, як запущу свій апарат. Що відбувається? Бррр, якось мені зле. Чудово. Отже, все працює. Це ми барвице. Ти сумувала за мною. Татко пам'ятає про свого улюбленця. Апчі!
Нумо тільки без пилку. То що ж, я зараз все ближче до виконання свого плану. Коли все буде готове, мене ніхто не зможе зупинити. Залишилося допрацювати кілька чипів. У мене нічого не… Що відбувається? Здається, заряду Емі Роуз замало. Все йде не за планом. Добре хоч, що у мене є план Б. Сонік стане чудовим джерелом. Залишилося заманити його сюди. Ха-ха! Ото вже цей професор. Куди ти подів Емі, вусатий вар'яте? Що це? О ні, це ж він! Соніку, Емі Роуз у мене! Раджу прискоритись! Я мушу її врятувати! Хай би чого мені це коштувало! Впевнений, він ось-ось буде тут! Ой, от і як же без приманки! Перфетто! Давай капкан! Ходімо за мною! Поглянь, тут усі твої! Тепер йому годі втекти від мене! Де я? Що він надумав? Так, все, залишилося дочекатися Соніка. Чи він ще не тут? Еммі, чи з тобою все добре? Соніку, ти прийшов? Ага, ось і він, момент істини. Ой, здається, все спрацювало. Нумо, подивимося. Е? Що? Де він подівся? Кого шукаєш? Не зараз. Може це? Соніку? Це ж гаплик. Твоя правда. Я здаюся, тільки змилуйся. Ти мені не потрібен. Емі, у тебе був шанс. Я тут. Я гадала, ти вже не прийдеш. Зарано радієте, дітлахи. Я така рада. Соніку, позаду. Попався. Ні, не здавайся, Соніку. Запізно. Його сили вже мої. Кільце, рятуйся, Соніку. Це вже не важливо. Мій кристал заряджено наповну. Ха-ха-ха! Отак, все до ладу. Залишилося. А, що це було? Так, тільки без паніки. Здається, він не дихає. Ох! Ви геть знесилений. Я знаю, що допоможе. Тут дуже сильний заряд. Ай, чи можна обережніше? Лише 2%? Цього замало. Ну, знаєте, є ще спосіб. Чи готові? Розряд! 220! Розряд! Ах, то що там, лікарю? Здається, досі замало. Дивно якось. Має бути спосіб. Знаю. Енергетичний напій. Трум-трік Енерджі. Найкращий засіб. Дякую. Це має допомогти. Почуваюся неймовірно. Чудово. А це рахунок за послуги. Всього 20 тисяч. Нумо, подивлюся, скільки є. Чи ви приймаєте каблучки? Що? Ви робите мені пропозицію? Я згодна. Чудово. А як там Емі Роуз? Я мушу її врятувати. Бережи, Сегмане. Я йду за тобою. Що? Він що, покинув мене? А ось і я. Чи готовий до другого раунду? Куди він подівся? Емі! Емі, я тут! Прокинься! Програму активовано. Емі, це я, Сонік! Порушник. Ого, що то з нею? Система самонаведення. Ні, ні, я друг! Емі, поклади молот! Ну, ми поговоримо. Ціль закріплено. Знищити порушника. Опір марний. Не треба! Пошук цілі. Ух, минулося. Сканую. Це, вочевидь, витівки доктора Егмана. Емі! Нічого не збагну. Емі! Ай, це ж робот Егмана. Він використав для нього нашу енергію. Ми мусимо зупинити його. Не хвилюйся. Я знаю, що вдіяти. Як її відключити? Вода? Це може спрацювати. Агов! Ціль виявлено. Охолонь, залізяко! Помилка, помилка. Гадаю, тепер ми в безпеці. Їй, вочевидь, час пройти техогляд. Ми просто викопані, аж моторошно. Аго, в Соніку, поглянь, що я знайшла. Що це? Варто дізнатись. Треба бути напоготові. Зараз подивимося. Соніку, це ж ти! Думаєш про те ж, про що і я? Не варто було заощаджувати на вологозахисті. О-оу, здається, в нас проблеми. Професор буде тут з хвилини на хвилину.
терміново. Нам треба сховатися. Хочеш? Я готовий. Тихіше. Він тут. Так, так, так. Відкалібруємо наш промінь. Чудово. Трохи сюди. Ідеально. То що ж, Еммі 2.0, зараз я передам тобі енергію, і нас ніхто не зможе зупинити. Пуск. Ха-ха-ха. Як багато сили. Ага, я знав, що це спрацює. Здається, він відволікся. Еммі, тримай. Ну, схопимо його зараз. Нарешті. А це ще хто? Що? Як ви змогли вибратися? Привіт. Ой, а я не погарячкувала? Хоча ні. Ходімо. Знову цей їжак. Як же він мені остогидів. Ненавиджу. Ура! Нам вдалося. Ми чудова команда. Так, а ще в нас є кристал. Дай-но сюди. Ми повинні позбутися його. Раз і назавжди. З чого його виготовлено? Ну ж бо. Не вдається. Ну, ма спробую. Так, очисти розум, як вода. І я! О, це має бути дуже неприємно. Гаразд, не можна зупинятися. Спробую його розпиляти. Вмикаю турборежим. Таке мало хто витримає. Ну ж бо. Здається, це теж не дуже допомогло. От і що нам робити, га? Тук-тук, чи замовляли піцу? Одна пепероні для Еммі та Соніка. А я раніше ніде не міг вас бачити. Не знаю, я просто приніс вашу піцу. Я страшенно зголоднів. Перекусимо? Від цих пригод у мене розігрався апетит. Смачного! Візьму це замість чайових. Так смачно! Стривай, де наш кристал? Не хвилюйся. Він? Куди він подівся? Я ж залишив його на столі. Це вочевидь витівки Егмана. Слід провчити його. Тільки спершу доїмо. Так, все, докторе Егмане. Ну, ми покажемо цьому старому, що краще з нами справ не мати. О, оце добре. Соніку, чи можеш бути серйознішим? Угу. Я розтопчу його. А я пробіжуся зверху. Так, все, готуй прощальну промову, Егмане. Суперкоманда Соніка та Еммі готова тобі відплатити. Еммі, що то за вбрання? Ми ж не на вечірку йдемо. А що не так? Це мій бойовий костюм. Гаразд, тоді ходімо. Зачекай, я ж на платформах. Апчхи! Семи барви, це годі. Аго, Егмане, чи ти либонь не чекав на нас? Тепер тобі не втекти від нас. Що тут відбувається? Як ви сюди потрапили? Так-так, от він і попався. От що ви собі думаєте? Ніщо не стримає доктора Егмана. О, ні, здається, в нас проблеми. Не можу не погодитись. Хто перший? Еммі, тримайся. О, ні, моя зброя. Вже не такі сміливі. Еммі, я прикрию тебе. Здається, в мене виникла ідея. Час на волю, саме барвице. Аго, Вегмане, як тобі таке? Благаю, не треба. Прибери його від мене. Молодець, Еммі. Я піймав його. Що це ви надумали? Ми зупинимо тебе. Але... Благаю, не треба. Я виправлюся. Ми ж не злодії. Ми не можемо так вчинити. Ви маєте рацію. Досить цих злодійств. Забирайте. Він мені більше не потрібен. Справді? Дякую, професоре. Навіть кристал не полагодить бластер. Агу, не переймайся. Ось, тримай, ну, мій молот. Це мені? Справді? Ура! Я найщасливіша людина на землі. Ну, мо вас обійму. Ви такі добрі. Піду покажу свій молот Тору. І більше не викрадай нас. О, мені повідомлення. Що? Вже? Соніку, вибач, я спізнююся на навчання. Дякую. Бувай. Ще побачимось. Бувай, Еммі. Бережи себе. Що то за Віллі Вонка? Поглянь, ну, як багатько рожевого. Я би таку навіть їсти не став. Повертайся до свого світу, лялечко. Трясся знову. Йди геть. Тепер зрозуміло. У цій школі геть інші тренди. Ех, звісно, стану найкрутішою. У школі монстрів найкрутіша Венздей, тож я буду Венздей. Ех, як багато доведеться змінити в собі. Може, не варте воно того? Навіть і не знаю. Фарбувати волосся? З
спробую. Отакої. Точно? Просто у чорний? Я ж стільки зусиль доклала для цього образу. Я обіцяла собі, що стану популярною в новій школі. А отже, стану. А ці кіски не так просто розплести. Ну ж бо, ще трохи. Так-так, у мене вийшло. Це лише одна. Це ж розплітати до Дня Незалежності. Фух, я втомилася, а волосся так і не пофарбувала. Яскраві кольори в минулому, попереду тільки темне майбутнє. І я в ньому найпопулярніша у школі. О, так, ну ми серйозно зіграємо. Я готова. Вперед! Еге ж, а це весело. Тільки голова паморочиться. Еге ж. Отак. Я тепер брюнетка. А це що, шкарпетка либонь? Фу. Перший пункт виконано. Добре йдемо. Отакої. Я надто яскрава для образу Венздей. А треба бути блідою. Зітру цей здоровий рум'янець зі свого обличчя. Отакої. Сила силенна блискіток. Як це я раніше не помічала, що виглядаю, наче учасник травесті шоу? Ось вона, природна краса, така як є. Жах та й годі. Краще терміново її сховати, доки ніхто не побачив. Еге ж, так краще. А тепер зроблю себе блідою, наче невиліковно хвора. Трясця, це вже занадто. Прибережу ці сльози для вуличного шоу у центрі Парижа. Так-так. Еге ж, борошно. Те, що треба. Йой, апчі. Агу, борошно закінчилося. І що мені вдіяти? Не завадить прибрати. Втім, спершу розберуся зі шкірою. Солярійний режим антизасмага. Ніколи не пробувала. Сподіваюся, все вийде як слід. Клас! Я буду більше Венздей, аніж сама Венздей! Ще один пункт виконано. Геть забула, що ще й ці безглузді уроки треба робити. Математика для монстрів? Фе! Еге ж, все про монстрів. А це цікаво. Хто це взагалі? Агу, напиши в коментарях, якщо знаєш, хто це такі. Помада? Мабуть, оця. Еге ж, ні. Мені потрібен темний колір. Це все геть не годиться. Повернуся до того року, коли все було чорно-біле. Еге ж, нічогенько. Елвіс і Кеннеді ще живі. Ще й чорна помада. Клас, дякую тобі, 57-й. Мої губи будуть просто викопані, як у Венздей. Який же лак обрати? Спробую цей. А ліпше кілька кольорів одразу. А чи не надто яскраво? Ні, геть не те. Мені це більше не потрібно. Трясся мої пальці. Отакої. Ніготь темніє. Еге ж, і фарбувати не треба. Природний колір. Клас! Треба так з усіма зробити. Трясся якось моторошно. Еге ж, у мене ж є чорний лак. І пальці ламати немає потреби. Ідеально. Йой, лак закінчився. Шухляда? Навіть не знаю. А чому би й ні? Інших варіантів нема. Так, диявол із Джерсі став президентом під ім'ям Дональд. Звідки дим? Горимо! Пожежа! Отакої ні. Духовка! Не бути мені кухарем. А от палієм може й вийти. Так, буріто зіпсовано. О, так! А це гарна ідея. Я все одно збиралася викидати ці речі. Буріто більше не хочу. Хочу чорні речі. Режим стиль Венздей увімкнено. Залишилося тільки зачекати.
Як повільно тягнеться час. Він просто знущається з мене. О, так, нарешті. О, пиріг, який приємний аромат. Та мені не потрібен пиріг, мені потрібен чорний одяг. Спробую ще раз. Вип'ю тим часом кави. Що це за дим? Отже, одяг готовий. Сподіваюся, не перетримала. Еге ж, та я ж просто природжений пекар. Ну що, наче схоже на Венздей? Так, більше, ніж сама Венздей. Оберу собі взуття. Це все не годиться. Варто ще пошукати. А може, я й не знаю. Отакої, звідки тут взуття? Еге ж, які черевички. Варто приміряти. Йой, вибачте. А, отакої. Лишенько, хто це в моїй кімнаті? Моторошно, але черевики мені потрібні. Як мені їх забрати? Маю ідею. Клас, якраз мій розмір. Круті черевики. Отакої. Що це? Мені зимно. То пробач, друже. Як щодо кроксів? Ну ж, бо приміряй, тобі сподобається. Гарно я зметикувала. Вся ця косметика мені більше не потрібна. І це теж. Так, все, що мені раніше подобалося, варто викинути. О, моя скарбничка! А як вона взагалі відкривається? Там уже, напевно, мільйони чи навіть тисячі. Отакої, звісно ж, відкривається лайками. Друзі, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, щоб я змогла отримати свої гроші. Мабуть, щось я втомилася. Вип'ю какао. Агу, а це ще що таке? Де мій телефон? Я точно його тут залишала. Куди він міг подітися? Може, в іншій кімнаті? І тут немає. Може, прибульці вкрали всі телефони на землі? О, та ось він! Як це взагалі можливо? Я дізнаюсь правду. Та спершу зроблю чохол, щоб не губити його. Таку руку, як у Венздей. Носитиму його на шиї. Моторошно і практично. Якраз у стилі Венздей. От хіба ж я не геній? Аго, мій мізинчик! Що? Не може бути! Це ж підлаштований злочин! Замах на мене, либонь? Я це так не облишу! Що? Жодних емоцій! Я впораюся! Доведеться заглянути в минуле і зробити мене беземоційною! Я аж надто багатько посміхаюся! Більше жодних посмішок! Так значно краще! Варто пройти тест. Я не маю реагувати взагалі ніяк. Отакої. А це не просто. Дуже мило. Я не мала би так реагувати. Трясця. Я не можу. Заскладно. Гаразд. Мені не боляче. Нічого не відчуваю. Ось і останній пункт виконано. Тепер я Венздей. Так. Йой, жодних емоцій. Час повечеряти, наче Венздей. Найгостріший соус із існуючих на цій грішній землі. Соусом нагетс не зіпсуєш. Геть нічого не відчуваю. Я загартую в собі холоднокровність. Еге ж, всередині я просто палаю полум'ям. Пожежа, пожежа! Води! Еге ж, тепер мені краще. Стривайте, у мене ж були рибки. Її тепер немає. Тепер у мене буде кобра. Ось це реально круто. Не те, що якісь рибки. Привіт, школо! Еге ж, крутезне дівчисько! Стильно. О, так. Просто справжня Венздей.
Так-так, погляньмо. Отакої дитинко, з тобою все гаразд? А, відчепіться! Все, не хочу бути Венздей. Дістало догоджати одноліткам. Хочу бути з собою. Отакої? Нічогенько так. Моллі зовсім не пропала. Вона нарешті побачила щось по-справжньому цікаве. Під шаром пилу ховається ціла епоха. Запалені свічки свідчать, що тут досі хтось мешкає. Старовинні ляльки вселили в дівчинку страх. Моллі бачила фільм жахів, що так починався. Трястя. Ну ось грюкнули двері. Все точно, як у хоррорі. Час забиратися звідси. Тато поспішає на крик доньки. Він не може її втратити знову. Але Моллі вже в пастці занедбаної садиби. Як не намагайся тягнути двері, вони не відчиняться. Будинок шепче дівчинці. Пограй зі мною. Це схоже на квест. Потрібно знайти всі ключі та двері відчиняться. Перший знайдено. У Моллі занадто короткі пальці. Даремно вона гризла нігті. Вони могли би зараз стати в пригоді. Тут такий безлад. Вона розгребла мотлух і в кімнаті стало набагато затишніше. Але, як і раніше, тут залишатися не хочеться. Злі ляльки дивляться наче в душу. А ще Моллі постійно відчуває чиюсь присутність. Напевно, це ведучий квесту. В запорошеній коробці стільки атрибутів з 90-х. Сподіваюся, це череп не господаря будинку. Щось із цього може стати в пригоді. Різдвяна гірлянда, яку господар будинку так і не встиг повісити. Моллі зробила це за нього. Не обов'язково чекати на Різдво для святкового настрою. Моллі вирішила зловити ведучого квесту та силою забрати всі ключі. Комусь зараз не буде добре, та він проситиметься до матусі. Ви щось бачили? Напишіть у коментарях, під яким номером шапки сховалася людина. Тато від страсу зголоднів і замовив крильця. Кожен по-своєму справляється з проблемами. Запах їжі нагадав Моллі про голод. Її живіт буквально кричить «Дайте їжі!». Тато був би радий розділити з нею обід, але він не пролазить під дверима. Крильця занадто об'ємні, а ось кістки якраз. Він так у дитинстві годував свого пса, якого йому подарували батьки. Але він його боявся та просто не заходив більше до кімнати ніколи. Моллі не собачка, кісточкам не зраділа. Невдячна донька не оцінила щедрість батька. А він готовий буквально останнє віддати їй. Так він каже Моллі, що любить її. Це добре, але вона хоче їсти. Дім точно живий. У шафі, вочевидь, хтось є. Нехай виходить. Гей, скелет злякався Моллі не менше, ніж вона його. Тут точно є ще хтось. О, привіт, красунчику. Сам тут відпочиваєш? Агов, не розпускай руки, аміго. Це всього лише дворецький, якого випадково забули, коли була евакуація. Він, наче вірний пес, чекає, коли повернеться господар. Нічого, такий симпатичний. А що це в нього під ногами? Цікавий килимок. Навіть симпатичніший дворецького. Вибач, друже. Колір не дуже. Потримай поки. Тепер буде як новенький, наче з арабського ринку. На стіну такий не повісиш, однак можна зробити столик. В занедбану садибу повертається життя та затишок. Але є інша проблема. Хоча золоті руки в хлопця зовсім не проблема. Тим часом тато зневірився і викликав поліцію. В шерифа Кайлі давно не було гучних справ. Зниклі дівчатка – це її профіль. Вона шукає гарячі сліди, але тут лише холодні, як її серце. Її наставником був поліцейський пес. Він навчив її всьому. Так Кайлі й вийшла на тата Моллі. Схоже, це проблема злому з проникненням. Він відповість за всією суворістю закону. Моллі потрібно ще 3 ключі, щоб вибратися та внести заставу за тата. Тепер вона його рятує, а не він її. Ось це схоже на ключ. Але якийсь він надто величезний. Напевно, відмикає щось велике.
наприклад, серце чи душу. Контури малюнків потрібно чимось заповнити. Хустка служника згодиться. Моллі любить аплікації. Щоправда, виходять вони в неї так собі. Наповнити його любов'ю і турботою все ж таки вийшло. Не вистачило всього два серця. Допоможіть Моллі! Поставте під цим відео вподобайку та серця з'являться! О, дякую, друзі! Ось і заповітний ключ. Квест наполовину пройдено, або наполовину не пройдено. Як подивитися, служник всюди шукає свою хустку. А он де вона, в кишені. Так навіть краще. Виявляється, хлопця звуть Гебріел. Але Моллі все одно називає його служник. Золоті прибори – це шикарно. Але можна дорогоцінний метал раціональніше використовувати. Моллі готує особливу страву. Гебріел побоюється дивної дівчинки. Якщо чесно, мене теж лякає цей рецепт. Я би не стала це їсти чи пити. Але ця страва тільки для неї. Ви запитаєте, чи може бути відображення Моллі ще красивішим? Здавалося би, куди ще більше. Вона звикла дивувати та підкорювати нові вершини. Золота рамка на дзеркалі додала нулів у його вартості. Навіть Гебріел надихнувся. Дурник п'є золото. Гоу, ну ти чого? Річ у тому, що він фанат генгста-репу. Та давно мріяв про золоті коронки. Мрії здійснюються. Чи сподобалося відео? Тоді став уподобайку. Напиши нам коментар і обов'язково тисни на дзвіночок. Друже, Трум-Трум-Трік тебе обожнює.